Доброго ранку. Продовжуємо інформаційні випуски п'ятниці. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка правоохоронці виявили трьох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. У Хмельницькому таких було четверо. Патрульні зафіксували більше 49 випадків порушень правил дорожнього руху. Це неправильний проїзд перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та невикористання ременя пасивної безпеки. На службу 102 надійшов 61 виклик, більшість з них пов'язана з порушенням тиші та сімейними сварками. 10 днів залишилося до закінчення прийому робіт на конкурс іміджевого відео про місто. Конкурс організовано вперше з ініціативи Управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Нагадаю, прийом робіт розпочався в травні. Начальник міського управління культури і туризму Артем Ромасюков каже, у положення про конкурс внесли зміни щодо уточнення теми, термінів і головних вимог до відео. Оргкомітетом даного конкурсу були внесені певні зміни до положення. Ми трошечки відтермінували усі терміни і заявки приймаємо до 10 вересня, після чого тиждень усі учасники і усі відео будуть проголосовані у онлайні, тобто на різноманітних ресурсах, це як і на сайті управління культури, так і на сторінці Фейсбуку управління культури і міської ради. Після чого вже журі виставить свої бали і, підсумовуючи бали від містян, користувачів соцмереж і журі, ми оберемо переможців. Умовою для перемоги є набрати не менше 60 сумарних балів. Призовий фонд складає для переможця 15 тисяч гривень і, відповідно, друге і третє місце – 12 і 10 тисяч гривень. Нагородження переможців конкурсу іміджевого відео про місто відбудеться під час святкування Дня міста Хмельницького, який, нагадаю, традиційно святкують в останні вихідні вересня. Цього року це 29 і 30 вересня. Без необхідних підручників розпочнуть навчальний рік учні перших, п'ятих та десятих класів Хмельниччини, які навчатимуться за оновленими програмами. Про це повідомила заступник директора Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дупляк. Першокласники, які навчатимуться за програмою нової української школи, з необхідних підручників забезпечені на 80% лише першою частиною букваря. Для 40% учнів 10 класів Хмельниччини надійшли підручники лише з фізики. П'ятикласники забезпечені всіма підручниками на 80%. Решта класів проблем з підручниками немає, каже Тетяна Дупляк. Проблема підручників у цьому році існує як ніколи. Це є проблема загальноукраїнська. На сайті Інституту модернізації освіти розміщені усі макети оригінальних підручників усіх авторів в електронному варіанті. Тобто і учень, і вчитель, і батьки можуть легко отримати доступ до електронної версії. Якщо ж є населені пункти або діти, які не мають такого доступу, сьогодні буде стояти завдання перед учителем надати дитині роздруковані матеріали даного підручника і даного розділу. Ми очікуємо уже в перші тижні вересня надходження підручників окремих для перших класів та десятих класів, але в першу чергу все ж таки будуть видруковуватись підручники для першого класу. Якщо ми говоримо за 10 клас, то ми очікуємо, що до жовтня місяця, ну хай це буде початок, середина жовтня, підручники також надійдуть. У неділю 2 вересня гаряча вода в оселі Хмельничан подаватиметься з 6 години ранку до 12 вечора, розповів директор Хмельницьк теплокомуненерго Володимир Скалій. За його словами, змінити графік у цей день вирішили у зв'язку з урочистостями з нагоди Дня знань, що заплановані на 3 вересня. Нагадаю, зазвичай у вихідні дні в обласному центрі гаряча вода йде з ранку 6 до 11 години і ввечері з 18 до 24. Це остання інформація випуску. Далі «Твій ранок», а наступний випуск новин дивіться вже о 13:30. Залишайтеся з нами.